Олексій Артамонов, житель Миколаєва та діючий військовий, місце служби не називає. Інформацію про день відкритих дверей прочитав у соціальній мережі. На захід прийшов з сином. Говорить, восьмирічний Святослав цікавиться військовою тематикою. Щоб дітей, їм цікаво. Вони цікавляться технікою, бойовою зброєю. Для них це цікаво. Восьмирічного Святослава Артамонова зацікавила зброя і техніка. Снайперки, танки, машини. Олексій Артамонов каже, до техніки за час служби звик, однак і для себе знайшов на що подивитися. Все, починаючи від БТР А-80, АГС, СПГ, чоботи, гвоздика, тягачі. Діти задоволені, це найголовніше, щоб діти були задоволені. І щоб було мирне небо у них над головою. Восьмирічного Данила Гапка на виставку привів батько, колишній військовий. Хлопчик ділиться враженнями. Сьогодні я бачив пістолети, град бачив, бачив гаубицю, бачив БТР, і бачив автомати сьогодні, і бачив сьогодні великий кулемет. Для мене це цікаво. Мені дуже подобається військова техніка. Окрім техніки та спорядження, військовий підрозділ розвідки підготував показовий виступ. Демонстрували елемент рукопашного бою та злагодженість дій під час спецоперацій. День відкритих дверей стає для 79-ї бригади приємною традицією, каже заступник командира з морально-психологічного забезпечення Ярослав Калашник. Сьогодні у нас день відкритих дверей. Насамперед, це ще і зіпало так, що свято в Україні, День Незалежності, День Свободи українців. Ну і також сталося, що у нас сьогодні ще і день відкритих дверей. Це для того, щоб пропагандувати Збройні сили України, а саме в вигляді десантно-штурмових військ, щоб наші миколаївці, гості Миколаєва змогли подивитись нашу частину і хто збирається в армію, щоб вони не були напужені, не думали, що тут так все страшно. І ми показуємо заодно ту зброю, якою ми воюємо з нашим ворогом. Захід тривав 3 години. За словами Ярослава Калашника, 5 вересня керівництво бригади планує влаштувати ще один день відкритих дверей. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.